Історики пропонують прибрати пам'ятник Катерині з Катерининської площі. Учасники круглого столу в Інституті історії України пов'язують монумент з пропагандою проросійськими політичними силами ідей так званого «руського миру». За результатами заходу було ухвалено рішення звернутися до Одеської міськради з пропозицією виконати судові рішення щодо неправомірності встановлення пам'ятника. Приморський суд скасував два рішення міськради десятирічної давнини, на підставі яких реставрували Катерининську площу. Суд вирішив, відтворення пам'ятника засновникам Одеси було проведено не на законних підставах. Суд керувався тим, що пам'ятник потьомкінцям має загальнодержавне значення. І щоб отримати дозвіл на будь-які дії з ним, потрібно було звертатися не до Міністерства культури, а до Кабінету міністрів України.